Новорічні свята – особливий час для шостки, до якого завжди готуються заздалегідь. Цього року комунальники шостки почали монтувати головну ялинку міста за 3 тижні до Нового року. На металевий каркас почепили більше півсотні живих дерев, верхівку оздобили мультимедійною зіркою, зробленою під замовлення індивідуально для шосткинців. Ця прикраса з Западної Європи привезена, штучна, вона має індивідуальний комп'ютер, там запрограмована, таких прикрас в кузі нема. Вона мультимедійна, тобі ж в ній запрограмована світомузикальне супроводження, от, яке на таймері, і вона різними кольорами світи, мігає, значить, підключена під нашу програму, яка зроблена на йоді. Цьогоріч на головній ялинці шостки побільшало прикрас. З'явилися нові іграшки у вигляді дзвіночків та гірлянди. Ялинка оздоблена стробоскопами, які дозволяють вогня миттєво загорятися, та мультимедійними шарами. По висоті 24 метри у нас ялинка, сама висока в області, і є така родзинка, вона у нас вращається. Тобі ж всі стаціонарні, навіть в Києві, от був на прошлій неділі, вона стаціонарна, а у нас вращається ялинка. Шосткинці впевнені, їхня ялинка найкраща в регіоні, бо дарує відчуття свята. У нас, каже, от красива ялочка. Скажіть, будь ласка, ви коли приходите на ялинку, що відчуваєте? Радость, весілля, новогодні праздники, з дітьми взагалі дуже добре. Настрій піднімається, коли сюди? Звісно. Звісно, піднімається. Вже чувствую, що новогоднє. Так що красива ялинка, йду я і смотрю. У нас завжди гарна ялинка, завжди гарно прибирали, прикрашали. Ну, наша все одно саме красиве. Тривали роботи із облаштування святкової локації навколо ялинки. Було встановлено будиночки для проведення ярмарку. Там, як ви бачите, там будиночка буде зроблена арку протяженістю 21 метр. Вона буде П-образної конструкції із металевих, значить, елементів, із труби 50 на 50, і на ній буде змонтовано освітлення і гірлянди. Крім того, появиться ще вона і буде як і торговий ряд, і як фотозона. От. І появиться ще одна фотозона, значить, тематика космос. Нова, ми її вже привезли. Зараз будемо підключати, крім шарика, який тут був. І ось 16 грудня на центральній площі шостки – масштабне святкове дійство. Шосткинці та гості міста зібралися тут, аби запалити вогні на головній ялинці громади. На урочисту подію з нетерпінням чекали і малеча, і дорослі. Отлично. Головне, щоб у дітей було настроєння. У нас все взагалі. Діти щасливі, ми щасливі. Веселье, позитива, в першу чергу для дітей, ну і батьків також. Дуже гарно, взагалі така атмосфера новорічна. Розважали гостей та дарували їм гарний настрій, веселі зимові персонажі. Першою на свято завітала Снігуронька. Згодом до неї приєдналися інші казкові герої разом з тигром – символом прийдешнього року. Гучними вигуками на імпровізовану сцену діти покликали Діда Мороза. Раз, два, три! Дід Мороз, сюди прийди! Іди, наш Дід Мороз! Хо-хо-хо! Скільки тут зібралось вас, всі живіть у щасті і мирі, у здоров'ї повсякчас. Шосткинців і гостей міста з прийдешніми святами привітав і голова громади Микола Нога. Святом, з Днем Святого Миколая наступаючим вас вітаю! Шосткинські промислові підприємства випустили продукцію більше, ніж на 2 мільярди гривень. І ми можемо відкривати новорічну ялинку. З Новим роком, Різдвом Христовим наступаючих вас усіх поздравляю.
Аби Шосткінська ялинка була найгарнішою не лише в області, а й в Україні, посадовці щороку ретельно готуються до свята. Зокрема, вивчають пропозиції щодо облаштування ялинки, які подаються онлайн. Наш мер завжди дуже багато уваги приділяє новогоднім святам і вбранню цієї ялинки. От. В цьому році ми поставили ще арки, які теж буде засвітлено після відкриття ялинки. Зараз ми побачимо, як засвітиться ялинка. Я думаю, що всім шосінцям подобається. Є деякі елементи, яких в прошлому році не було. Під гучні оплески шосткінців – головна ялинка громади. 24 метри завишки першої в області засяяла яскравими вогнями, сповістивши про початок новорічно-різдвяних свят. Ялиночка, гори! Новорічні вогні ялинки та ілюмінація усього центрального скверу створили казкову та незабутню атмосферу. А для дітей ще один сюрприз – солодощі від Діда Мороза. Нам лічно подобався Дід Мороз, дуже веселий, ялка красива. І музика. Понравилось нове оформлення, не як в предыдущих нових годах. Дуже класно. Ёлка совсем другая. Подобається ялинка, гарна, красива. Тобі подобається ялинка? Да. Мені понравился Дід Мороз, Снігурка і ще як там? Кот. Ялинка дуже гарна. Ну, як кожен рік, але з кожним роком все гарніше і гарніше. Для дітей це дуже гарне свято. Подобалося. Я з внучкою прийшла, дуже-дуже красива, ялинка дуже красивая, діток багато, дуже організовано все. Спасибо за праздник. Дуже добре, дуже цікаво. Ялинка сама найкраща, наверно, в нашій шоці сама найкраща ялинка. На згадку про початок зимових свят городяни поспішають зробити фото з Дідом Морозом, сніговиком та у повітряній кулі. Мені сподобалось сніговик. А чому? Тому що мені сподобався, щоб з ним дружити. Біля шару, біля сніговика. Ждемо, коли засвітять ялинку. Щоб снігу і було б взагалі добре. Мені найбільше сподобалася у цього куля. Ну, ми недавно прийшли, і я ще нічого не успів подивитися. Неподалік новорічної красуні свою роботу розпочав святковий ярмарок. Тут містяни можуть поласувати різноманітними домашніми пирогами, запашним трав'яним чаєм і стравами з мангалу. Пряники новорічні, глінтвейн новорічний. Для согрєва. Шашлик новорічний. Все новорічне. Святкове містечко, де панує новорічний настрій, на центральній площі Шостки працюватиме до Водохреща.